Добрый день, Василий Юрьевич. Доброго дня. Знаю точно, вам президент обещал встретиться, и вы вчера, знаю точно, позавчера, 25 числа были в Киеве. Какие результаты вашей поездки, что вы там увидели, что услышали? 25 числа 90 матерів з портретами своїх дітей, які знаходяться в полоні, з усієї України приїхали, бо президент 7 числа на піар-акції стосовно відкриття пам'ятника Мазепи, він пообіцяв мені і Місюренко, що він з нами зустрінеться. Причому сказав це, знаєте так, я до людей не вийду, це ніже моєго достоїнства, але я заведу людей в зал і поспілкуюсь з ними, ну саме матерів і деяких батьків. Ну, хто міг, то і приїхав. З усієї країни. І от уявіть собі цей президентський цинізм, коли він відгородився спочатку на банківський, а потім на лютеранський, від людей 300 національних гвардійців, молодими хлопчаками, у бронежилетах, повної викладки, як наче президента хтось буде штурмувати. Знаєте, цинізму цього немає меж. Більше того, до батьків не вийшов навіть його 10-й заступник, не те, що він сам особисто. І в той же час, вчора я дізнаюся, що 10 чоловік матерів Геращенка забрало до себе в кабінет і там провела піар-акцію, а інші 80 чоловік так і залишилися, зараз стоять під стінами і чекають, поки президент почує, що не тільки Савченко героїня, вона героїня, вона жінка, її треба було визволяти. Але скільки таких і більших героїв, яких сьогодні забуті державою і заховані в казематах. До того ж, я вам хочу сказати, що президент просто цинічно торгує Україною. Я зайшов, вчора 8:01 вийшов на Харківський, на метро, і зайшов в новий магазин «Рошен». Там продається в коробках шоколадки під назвою «Україна» 165 грам 78 гривень. От уявіть собі, як президент до чого дійшов. Він уже всім відверто показує, як він торгує Україну. Адже ми знаємо ці офшори, коли бабусі здають з пенсій свої, коли бабусі платять на війну, яка не ведеться, а чомусь АТО. Оце ми маємо сьогодні таку владу. Така влада довго не протягне. Я думаю, що скоро українці піднімуться і скинуть їх геть. Головне зробити це своєчасно і без кровопролиття. Дякую.